Тисячі людей вийшли на вулиці Брюсселя із протестом проти міграційної політики уряду. Вони заявляють, за допомогу мігрантам їх не повинні карати. Я нагадаю, бельгійські урядовці хочуть дозволити обшукувати домівки не лише мігрантів, а й бельгійців, які надають притулок. Протестувальники просять ставитися до біженців гуманніше. Я думаю, що бельгійський уряд не розуміє, наскільки нещасні ці люди. Ми приймаємо тих, хто не має майбутнього у своїй країні. Це нормально, що вони тікають від війни та бідності. Я б теж утікала, якби була на їхньому місці. Навіть платила б контрабандистам, якби знала, що десь є краще життя.